немає порядку денному, то що ми там будемо ходити махати прапорами? Це тільки громадські активісти можуть так робити. Ми ж люди серйозні. Якщо ми щось будемо робити, то ми зробимо конкретно, чітко і правильно. Вони, скажімо так, висловлювали, скажімо, думку, що можливо прийдуть. Ми їм пояснили, що сесія Хмельницької міської ради в жодному випадку питання скасування рішення виконкому розглядати не буде.